привіт! Ми знаходимося на підсумковій конференції, присвяченій сівалці Fendt Momentum. Давайте дізнаємось, які результати роботи вона показала під час посіву, та разом підіб'ємо підсумки кроп-туру. За роботу! Пощастило мені в цьому році цей кроп-тур супроводжувати від початку до кінця. Тобто всі локації, які робили в Західній Україні, я був на кожному гектарі, в усіх ґрунтових кліматичних зонах. Тобто, пощастило спробувати її справді вживу, цю сівалку. В усіх локаціях, повсюди, де ми були на даний момент, найкращі відгуки в питанні того, що якість посіву, розкладки, тримання глибини, швидкість, рівномірність – все було на найвищому рівні. Звичайно, що кінцевий результат буде оцінюватись вже по бункеру. Там, де рослина, зерно було закладене на глибину 5,0, рослина розвивалася дещо краще, аніж ті рослини, які розвивалися на глибині, яка була закладена на глибину 3,8. В принципі, як то кажуть, тут більше говорити ні про що, тому що, власне, це і є вся, як то кажуть, ізюмінка глибини. Все залежить від того, як розвилася рослина, який качан в неї виріс, і, відповідно, на цьому качані скільки зерен з'явилося. Насправді, саме на цих проходах можна побачити, як то кажуть, найбільшу різницю, тому що на наступних проходах там різниця не така велика, не така кардинальна. Для порівняння, я не хочу вибирати, знаєте, як найкращі, найгірші, але ось є, наприклад, дві рослини, ми чітко бачимо, давайте, щоб, може, всім вистачило зуму. Це для прикладу, я порозкривав качани, кожен третій качан спеціально, це не спеціально, як так, вибрав одну дуже гарну, одну дуже погану. Ви бачите, що навіть це не найкращий качан у ряду, тому що є значно краще. Тим не менш, статистично вже трішки навіть видно, в чому різниця. Прошу далі трішки. В принципі, ситуація, як то кажуть, та сама. Тут трішки більша глибина, тут трішки менша. Трішки більша глибина, ніж попередній, тут ще більша. Але кардинальної різниці між цими двома проходами великої немає. Качани достатньо розвинені, тобто воно досить близько до сусідніх висівів, але арифметично, при підрахунку зерен, тут буквально 50-60 зерен на качані відрізняється, і це вже в результаті дає достатньо велику різницю, як по суцільній урожайності. Ну і, власне, вже досить завелика глибина, це майже наполовину більше, ніж треба, а тут ще більше, ніж половина. І тут вже дійсно йде також втрата по урожайності і навіть певні недоліки по висіву, тому що занадто висока глибина, ми вже добралися досить глибоко до вологи, і зерно навіть трішечки скатувалося один до одного, тому ми тут можемо побачити погіршення розкладки. Вже зерно трішки ближче одне до одного знаходиться, і тому ми бачимо досить, скажімо так, певні рослини, які мають досить неякісні качани. При тому, що вони, в принципі, трішки менші, тому що занадто велика глибина, рослини довше розвивалися. Вони ще і зміщувались, тому у нас є взагалі мало розвинені рослини, є рослини з маленькими качанами зовсім. Давайте, просили виламати. Виламаю ось цей, виламаю ось цей. Ми їх прямо тут роздягнемо. Зараз я це візьму в руки і, як то кажуть, зможемо подивитися також. Ось таким чином вони виглядають, так ось, поставити їх поруч. Вони приблизно одного розміру, хоча насправді ось тут на два ряди зерна більше, тут відповідно на два ряди менше. В рядку десь, тут близько 25 зерен, тут близько 30. Про це всі знають, всі агрономи, всі агровиробники. Але, як правило, сходиться до того, що просто є втрати. Якщо неправильно витримувати глибину, є певні втрати. А тут ми просто показали, скільки коштує ось ця 1 см зайвої глибини
в урожайності, а потім вже можна досить легко перерахувати це і в гроші, як то кажуть. Ми стараємося робити презентацію любого продукту тільки через демонстрацію і живу демонстрацію даного продукту на території України. Ми віримо в всі технічні аспекти, які предоставляються заводом-заготовителем. Но ми ще ні одного продукту не вивели на ринок, поки ми не испытали його в реальних наших жизненных условиях. І це то, ради чого ми проводимо і кроптури, и в следующем году мы будем проводить. То есть мы не останавливаемся на процессе этого года. Естественно, у нас в следующем году будут тоже сеялки. Мы будем тоже проводить демонстрационные посевы уже у клиентов. Будем проводить действительно в площадках, которые будут географически интересны для обзора. И будем проводить подобные мероприятия. Также я очень надеюсь, что в следующем году мы, может быть, сможем показать еще какие-то новые продукты. И опять-таки хочу сделать акцент, что все, что мы предлагаем нашим аграриям, мы должны провести через собственные руки. Только так. Тут, власне, у нас ми заходимо вже на ділянки, які відмічають собою швидкість висіву. Тут ми показуємо те, що ми сіяли на швидкості 12 км на годину, 15 км на годину і наступний прохід, якщо ми зможемо, то ми ще зможемо ще дійти, з швидкістю 18 км на годину. Ідея тут була в тому, щоб люди, коли заходили в прохід, бачили, що немає різниці по розкладці із швидкістю роботи 12 км на годину і 15 км на годину. Так само в сусідньому проході, там буде 15 і 18, ми знову ж таки спеціально зробили прохід, щоб порівнювати, можна було ці два фактори. Хочу сказати, що люди, якби ось цих не було вказівників, я впевнений, що ви б навряд чи сказали, де більша швидкість була, де менше. Тому що якість розкладки абсолютно не впливає на якість, точніше, швидкість не впливає на якість розкладки. Всі налаштування сівалки були зроблені абсолютно ідентичними, змінювалося лише те, що вказано на табличках. Все інше абсолютно ідентично. Зараз я ще виламаю ще один на 18. Кожен раз, коли виламую качан, знаєте, як наче новорічний подарунок розкриваю. Тому що я не знаю, що там буде. Може він там зовсім поганий. Оп. Так, ось так вони були. Схоже на три зуби, але ще не зовсім. В тому самому порядку ось це 12, 15 і 18. Украина стала одной из первых стран наряду с Соединенными Штатами в мире, там, где представлены эти сеялки в 2020 году. И говоря о сеялке, хочу сказать, что это стратегический продукт, стратегическое направление для компании. Мы планируем очень, скажем так, серьезно заниматься этим направлением и очень серьезно готовились с выходом на рынок этих сеялок. Это подтверждает те технологии, которые мы здесь показываем, презентуем. Те технологии, которые на этой сеялке реализованы, в частности, жидкие удобрения, которые однозначно должны в будущем стать наверняка основным, да, видом удобрений, которые будут использовать аграрии Украины. Вот, в связи с их эффективностью, в связи с меняющимися условиями, климатическими, погодными и так далее. Что хочу сказать, что на этой сеялке, на конкретной модели 16-рядной сеялки мы не останавливаемся, и уже в следующем году будут доступны для заказа сеялки 24-рядные. На 2021 год мы производим, согласно заказам наших дистрибьюторов, сеялки 16-рядные, но в планах есть привести для демонстрации сеялку 24-рядную, и уже с привозом этой сеялки можно будет обсуждать и планировать заказы этих сеялок в производство. Также помимо
разных моделей сейлок будут, конечно же, появляться новинки, связанные с технологиями, которые на этих сейлках реализованы. Сейлка на данный момент укомплектована полностью Precision Planting, знаете, да? И все, что Precision Planting разрабатывает, внедряет на сейлках, будет также доступно на сейлках Momentum в будущем. Конечно, все на сегодняшний день рассказать не могу. Следите за анонсами, следите за нашими новостями. Так что будет еще очень много интересного и полезного для наших сельхозпроизводителей. Там у нас є три ділянки. На кожній із ділянок ми заклали різні налаштування притискного зусилля. В чому полягає суть притискного зусилля? Це те, з яким тиском буде давити сівалка безпосередньо на ґрунт. Якщо притискне зусилля недостатнє, то це може призвести до того, що сівалка не буде прорізати на достатню глибину ґрунт і, відповідно, буде страждати глибина висіву, і тоді ми будемо бачити втрати урожайності, такі, як ми бачили на початковій частині поля. Якщо притискне зусилля буде надто велике, то сівалка буде сама ущільнювати ґрунт справа і зліва від рослини, і це буде перешкоджати розвитку кореневої системи рослини, відповідно буде гірше живлення, відповідно в результаті рослина розвинеться гірше, і ми отримаємо гірший результат. У нас на сівалці є налаштування автоматичного притискного зусилля, і це є оптимальним варіантом, тобто скрізь все поле ми сіяли на налаштування автоматичного притискного зусилля, але ми зробили три ділянки, де зробили свідомо занадто легке притискне зусилля, автоматичне і занадто високе притискне зусилля. Як правило, я показую, як легко її розібрати, але буду тепер показувати, як легко її зібрати. Це є фактично серце нашої сівалки, як і кожної сівалки, це висіваюча секція. Значна частина цієї висіваючої секції представлена продуктами від компанії Precision Planting. Очевидно, що основна задача висіваючої секції – це правильно віддозувати зерно, покласти його саме туди, на ту глибину з тією самою розкладкою, яка потрібна, яка закладена в технічному завданні. Але зробити це досить якісно, тому що, якщо ми поглянемо в історію, десь ще 10 років тому назад, щоб сівалка була хорошою, треба, щоб вона була не ламалася, очевидно, і щоб розкладка в неї була достатньо хороша, а достатньо хороша розкладка – це там на 10 метрів, щоб було не більше там 2-3 двійників, 2-3 пропусків, тоді ж вважалося, що це хороша сівалка. Пройшло всього 10 років, і на сьогоднішній день треба, щоб сівалка сіяла без двійників, без пропусків майже зовсім, робила висів дуже швидко, закладала на правильну глибину, контролювала, відключала секції, вносила змінні норми зерна і бажано добрив, щоб все це документувала, створювала звіти і в ідеалі ще надсилала смс-ки, якщо щось не так. Тоді ця сівалка буде нормальна. От, тому за такий невеликий час змінилося дуже багато всього. Дуже далеко зробили крок наші і конкуренти, тому ми вирішили, скажімо так, не наздоганяти, а вибігти зразу вперед, щоб наші конкуренти вже до нас підтягувалися. Тож, сівалка, як ми вже сказали, має розкладати зерно максимально чітко, без двійників і пропусків. Що ми зробили для того, щоб не було двійників, не було пропусків? Перш за все, двійники. Вони завжди з'являються тоді, коли до дозатора, до диска дозуючого, присмоктується більше, ніж одна зернина до кожної із ячеєк. Щоб цього не ставалося, у нас є, скажімо так, було розроблено два
фактори, які сприяють зменшенню двійників або взагалі, щоб вони зникали. Перш за все, на висіваючому диску, на дозуючому диску у нас немає суцільної площини. У нас кожний отвір, кожна ячейка має невеличкі такі бортики. Да? Можна сказати, що кожна ячейка представлена собою таким, ну, при певній кількості фантазії можна сказати, що це вулкан. Є краєчок цього отвору, і на такій формі отвору значно важче втриматися двом зернинам. Звичайно, це може статися, але тим не менш шансів значно менше. Далі, для того, щоб, якщо у нас таки залишилося дві зернини на диску, у нас є відсікач. Відсікач у нас представлений такою алюмінієвою конструкцією, в якій є 5 так званих прапорців. Це частин, які контактують, перекривають область, не дуже добре буде видно, тим не менш, перекривають область отворів, і кожен наступний прапорець перекриває отвір на 5% більше порівняно з попереднім. Тобто, якщо передній, перший закриває десь відсотків на 25, наступний 30%, 35% і так далі. Ми проговорили про двійники. Що робити з пропусками? Пропуски у нас виникають фактично у двох моментах. Перший момент – це коли у нас недостатній вакуум, щоб присмоктати зерно до отвору. В такому випадку вам комп'ютер сам підкаже, що у вас недостатній вакуум, тому що у вас ці пропуски будуть по всій ширині сівалки. Для того, щоб змінити вакуум, вам треба буде просто повернути трішки ручку на консолі в тракторі. Вам не треба нікуди виходити, ви це все робите, трішки додали, проїхали ще 5 метрів. Якщо у вас ситуація нормалізувалася, очевидно, що рішення було знайдене. Другий фактор, який сприяє виникненню пропусків, це коли у вас просто-напросто забився диск. Для того, щоб цього уникнути, у нас є ось такий очисник. Багато хто вважає, ну це не тільки наша розробка, у всіх така штука є, багато хто вважає, що ця річ, вона її навіть називають часто викидачем або скидачем, багато хто вважає, що ця річ, вона має виштовхувати зерно із диска. Я вам скажу, що якщо вам потрібен такий механізм для того, щоб виштовхувати зерно, то перше, у вас неправильно підібрано зерно під диск, і тоді у вас, в принципі, висів буде йти неякісно. Тому що, якщо у вас зерно застряє в отворі, відповідно, отвір занадто великий. Цей очисник потрібен лише для того, щоб виштовхнути бруд, якщо забилося зерно у диск. І більш нічого. Таким чином ми зменшуємо ймовірність виникнення пропусків. Тобто двійники у нас, на двійник у нас працює форма диска і специфічний скидач. І для того, щоб уникати пропусків, у нас є, очевидно, контроль з боку монітора, який вам скаже, що у вас не так із якщо у вас щось не так із вакуумом, або вам потрібно буде підібрати інший диск, тому що зерно у вас просто застрягає в диску, і вам треба його змінити. Для того, щоб, скажімо так, якісь були цифри, тому що голословно я не хочу казати про те, що в нас дуже хороше дозування, на цьому полі, варто сказати, що дійсно на цьому полі у нас ще було досить якісний посівний матеріал, у нас дозування було на рівні того, щоб двійники пропуски складали 0,1% від висіву. Це досить великий показник так званої сингуляції. 99,9% була сингуляція у нас. Далі. Важливий момент також від Precision Planting. Це електромоторчик, який приводить в дію, власне, сам диск дозатора. Що в ньому цікавого? Цікаве в ньому те, що привід йде від маленької зірочки на моторчику на фактично велику зірочку, який представляє собою сам диск. Всі їздили на велосипеді і знаєте, що крутити маленьку зірочку на педалях, щоб крутилась велика зірочка на колесі, дуже-дуже легко. Тому що фізика так диктує нам такі умови. І, власне, саме з цієї причини навантаження на сам електромотор надзвичайно мале. І якщо, скажімо так, його не вдарити, не відбити, якщо в нього не вдарить блискавка,
то цей агрегат може працювати фактично вічно, тому що у нього немає пікових навантажень. Власне, цей такий моторчик встановлений на кожному ряду, і по дозуванню фактично кожен рядок у нас є незалежним. Тобто сівалка знає власну швидкість, коли всі рядочки їдуть одночасно з чіткою швидкістю. Але якщо нас трішечки сівалка повертає, то на кожному рядку, ось в цьому модулі, є маленький індивідуальний гіроскоп, який зчитує кутову швидкість, і таким чином кожен рядок знає свою власну швидкість порівняно з загальною швидкістю сівалки. І тому кожен рядок, знаючи власну швидкість, крутить з потрібною швидкістю електромотор і, відповідно, повністю чітко контролюється норм висіву. Навіть коли сівалка трішечки об'їжджає, ну, наприклад, як електроопори, ми на цьому полі бачимо, досить часто треба щось об'їжджати, і норма висіва незалежності від поворотів зберігається абсолютно ідентична, така, як була закладена. Другий момент, який варто звернути увагу, це фактор швидкісного висіву. Швидкісний висів був досить довго ідеєю, за якою ганялися інженери. Тому що поля стають, як правило, більші, погода стає така, що вікна для висіву стають все менше і менше, тому треба було знаходити рішення, щоб сіяти якомога швидше. Сіяти швидше можна, але ми при цьому будемо втрачати розкладку так звану, а відповідно будемо втрачати урожайність. В чому ж причина? Тому що ми знаємо, що зерно розміщується на диску з певним інтервалом, відповідно має падати в землю з певним інтервалом і залишатися там на відстані з певним інтервалом однаковий. Але це не стається так, тому що у нас на шляху є так звана висіваюча трубка. Саме тут виникають усі ті проблеми, які потім ми бачимо на полі при швидкісному висіві. Що ж стається? Зерно у нас завжди падає в висіваючу трубку, але висіваюча трубка, на жаль, не є стаціонарною, вона рухається разом із сівалкою, поле нерівне, тому висіваюча трубка буде трішки підскакувати. І коли у нас зерно попало в висіваючу трубку, якщо б у нас була гладка висіваюча трубка, а вона, як правило, у багатьох виробників саме така і є, то зерно фактично починає рухатись вниз, але як тільки підстрибнула десь сівалка, вдарило по стінці висіваючої трубки, і зерно вже має не прямолінійний рух, а починає йти якимось чином по кривій, тим самим затримуючись у висіваючій секції, і потім це відображається, власне, в ґрунті, коли у нас зерно нерівномірно лежить один від одного. Через деякий час, точніше, не так давно, було вирішено зробити кілька інновацій для того, щоб покращити швидкісний висів. Є, скажімо так, дві школи швидкісного висіву. Перша школа – це зробити так, щоб зерно якомога менше часу проводило у висіваючій трубці. Тобто, фактично, є сівалки, які просто вистрілюють зерно, щоб зерно якомога швидше пролетіло у висіваючу трубку, і тим самим зменшить варіацію, зменшити шанс того, що воно вдариться просто в стінку висіваючої трубки. Другий варіант – це зробити так, щоб у зерна фактично не було куди битися у висіваючій трубці. Наприклад, як висіваюча трубка Speed Tube. Що вона по суті робить? Давайте я десь візьму шматочок зерна, одне зерно. Коли зерно у нас падає з висіваючого диска безпосередньо в трубку, його підхоплюють коліщатка, і далі воно знаходиться в конвеєрі, майже зафіксоване. Тобто тут фактично є приблизно десь один кубічний сантиметр, в якому фактично лежить це зерно. Воно не може рухатись вгору-вниз, незалежно від того, як буде підстрибувати сама висіваюча трубка. І зерно, коли підходить донизу, воно фактично падає в землю з висоти близько 3-4 сантиметрів. Вже немає майже місця, де воно буде якимось чином зміщуватися. Далі вже, якщо йде зміщення, то, скоріше за все, це або десь воно трішки могло прилипнути на колеса, або ще якийсь фактор, вже значно менше факторів впливає на розклад.
Притискне зусилля, як правило, реалізовано на сівалках механічними пружинами. Для того, щоб змінювати притискне зусилля механічних пружин, треба оператору вийти з кабіни, поміняти вручну налаштування і потім продовжити роботу. Це робиться, як це повинно бути зроблено, для того, щоб підлаштувати сівалку під конкретні умови на конкретному полі. Ми зробили систему, яка автоматично вимірює щільність ґрунту і автоматично ж підлаштовує сівалку до роботи саме по цій щільності ґрунту. Яким чином це реалізовано? На кожній сівалці є копіюючі колеса. Це фактично є орган вимірювання, точніше, орган встановлення глибини. Вони працюють таким чином, що просто їдучи по ґрунту, вони постійно копіюють сам ґрунт, впираються в ось цю шайбу, ось цим плечем, ви бачите, так? І створюють певний тиск на ось цю шайбу. По конструкції гайка, на яку накручений ось цей болт, цей самий болт має з іншого боку кріплення до тензодатчика. Тобто, фактично, сівалка постійно вимірює тиск, який створюється ось на цю гайку. Тепер давайте уявимо, у нас є певні налаштування на цій системі. Так? Колеса з певною силою тиснуть на гайку. Сівалка переходить з більш пухкого ґрунту на більш щільний. Колеса тиснуть на гайку з певним зусиллям. Потім, коли сівалка заходить на щільніший ґрунт, сошнику значно важче прорізати ґрунт. І буде момент, коли фактично сошник нібито трішечки підніметься, і колеса, ну, фактично повиснуть в повітрі. Можна сказати так, як, не знаю, наче черепаху перевернули на спину, і вона махає своїми лапами, але нічого зробити не може. Фактично тут буде те саме. Колеса втратять контакт з ґрунтом, відповідно зміниться тиск на цю гайку. Тензодатчик відчує, що тиск зменшився, відправить інформацію на комп'ютер. Комп'ютер зрозуміє, що зменшився тиск, значить у нас недостатньо притискного зусилля. Треба додавити. І посилає імпульс на гідропружину, яка додавлює висіваючу секцію. В зворотньому випадку, якщо ми переходимо з більш щільного ґрунту на більш м'який, очевидно, що сошник не зустріне майже ніякої протидії від ґрунту. Тобто, фактично, не буде переймати на себе ніякі додаткові сили, а просто вся маса, точніше, значно більша маса ляже на копіюючі колеса і тиск на цю гайку збільшиться. Так само тензодатчик побачить, що тиск збільшився, дасть команду на передасть інформацію на комп'ютер, комп'ютер дасть команду трішечки вимілити або припідняти висіваючу секцію. Тензодатчик вимірює, точніше, посилає імпульси з частотою 200 разів на секунду. Відправляє на комп'ютер, комп'ютер їх обробляє і з частотою 5 разів на секунду посилає імпульси на гідроциліндр, який змінює налаштування притискного зусилля. Тобто, грубо кажучи, досить часто ми можемо змінювати притискне зусилля на висіваючу секцію, тим самим контролюючи, що у нас робиться на самій висіваючій секції, щоб максимально точно розкладати зерно безпосередньо на ту глибину, яка повинна бути на кожній ділянці. Дивлячись на цей рік, я вам скажу так, що пройшло все просто чудово. Я переживав, що буде гірше, звичайно, але я переживав, що гірше, що не приїдуть люди, от що було важливо. Але ми зібрали достатньо цікаву аудиторію і цілі два дні вони були розбиті по половинці. І у нас різні групи приїжджали, щоб ми мали таку кількість людей, що ми можемо нормально показати, розказати про результати. Тому що питань стосовно якості посівів в мене вже давно не було. Ми і надалі будемо робити все, щоб на практиці доводити якість та економічну ефективність нашої техніки. Не на словах, а на ділі, дійсно. Тому запрошуємо всіх наступного року на наші демонстраційні покази, на наші поля демонстраційні. Ми запрошуємо вас на демонстраційні поля наших дистриб'юторів. Обов'язково ми хочемо показати фізично, дійсно, в чому наші переваги. Вам бути здоровими,
сильними і багатими. А чим саме вам сподобалась сівалка Fendt Momentum? Пишіть про це в коментарях, ставте лайки і, звісно, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!